Майбутнім пенсіонерам презентували нову послугу в пенсійному фонді. Тепер можна подати документи та оформити пенсію в електронній формі. Послуга безкоштовна. Як саме це працює, дізнавався Андрій Стасюк. Черкащанка Світлана оформила собі пенсію 6 років тому. Жінка розповідає, доводилось часто ходити до відділення пенсійного фонду, стояти в чергах. Дуже було багато очереді. Кожен раз треба було займати по новій очередь. Оце там візьму справку, там візьму справки, там візьму справки. Виходить, цілий день я губила. Цілий день я там. То туди. Сьогодні Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення, і відповідно звернутися вже в відділення, коли прийде її відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безплатний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі Пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі. Або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такі треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах Пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу. У додатку можна буде отримати інформацію про свій заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. Андрій Стасюк, Тетяна Рева, Дмитро Давиденко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному.